Друзі, знайшов пробник Chanel Blue. Десь рік тому назад я десь заказував, вони все ж це лежали, блін. Ось такий маленький Chanel Blue, не знаю. Ніки сподобається чи не сподобається. Інтересно, замітить вона. Що за духіна, він скаже. А, дуже приємно. Реально дуже приємний вкус. В мене Chanel Sport. А це Blue, але ж теж дуже приємний запах. Подивимося, що скаже Ніка. Відчує чи не відчує різницю? Йду зараз до Ніки у лікарню. І вчора щось там неправильно поставили катетер, дуже сильно боліла рука. Йо-моє, і знов тут машин. Я не знаю, де мені поставити тачку. Реально. Що ти робиш? Це, звісно, жесть. Йо-моє. Це що, молоко чи що, блін? Тут буду ставити. Їдемо. Їдемо, їдемо, їдемо. Катюня моя. Моя Катюня. Привіт. Мій друг. Заскучила? Давай, я не успіла даже накраситься в тебе. Не надо було краситься. Ти ж мене і так красуня. Ну що тобі красить? Це ти мені яблучко винесла? Ні, то я ще йди. Ну що, показуй свій катетер. Боже мой. А що я сюди поставила? Посмотри, де тут ставила вона. І де вот тут вона поставила. Вчора. Ну так, да, почувствується різниця, да? Та-да. А тепер тут прям на кісті поставили. Ну це вообще... Ну, по крайней мере, удобно. Да? Угу. Ну, где моя хорошая? Ну, не больно. Моя хорошая. Я думала, будет больно здесь. Да? Угу. Ну, бачишь, оно ничего не будет больно. Ты ж умничка. Яблочко кушаешь. Я ще нічого теж не їм. А не відчуваєш запах? Угу. Інший, ні? Понюхай. А що це такое? Ну, нравится? Ну, а що це? Ну, нравится? Ну, я спрашиваю, а що це такое? Ну, що, ну, нравится, скажи. Угу. Да? Це Chanel Blue. Це вже друге. Тобто у мене такий пробничок був, я рік тому назад покупав. А я не жалую? Ні, ти ж бачиш, що воно... Ні, не вниз, жмеш. Завжди наверх. А зачем? Ліфт. Ну, а ліфт вже буде сюди їхати. А? Чу? Ну, мабуть, зниз. Може, я неправильно. Я завжди вверх візьму і він приїжджає. Може бути я права, може бути я права. Заходь. Я думала, треба нажимати туди, куди їхати. Ну, ти так будеш часто. Треба нажимати туди і туди. Кнопки та дві. А якщо зламається ліфт? Ну що? Зламається, то посидиш тут, є номера телефону. Бля, ти що? Ти передзвониш. І тебе зразу... У мене клаустрофобія. Ні, мене бійся. Мама мені сказала взагалі. Я їй розказувала про те, що мені випустили, вона сказала, пусть тебе Женя там забирає, а він вам привозить. Да, але що ж лікарю казати, якщо я тебе... Так он помож. Він же тебе не відпускає? Ну, бачиш. Як ти себе чувствуєш? У тебе болить голова? Ну, поки ти в мене не спросила, то вона мене не боліла. А зараз вона, звісно, мене вже починає боліти. Вона після вопроса болить? Ну так, я за неї не думаю, вона мене не болить, а зараз вона мене починає боліти. Не люблю таких несерйозних людей. Сначала розкажу вона, потім друга. Ну так. А, нам треба по зайчика. А, точно. Їй прийшов зайчик, ребята, і, короче, зараз подивимося, прийшов він чи... Підожди, може, підожди, може там щось підсунули тобі, зараз подивимося. Зараз поїдемо, глянемо, яка там іграшка. Поїхали зараз тоді подивимося. Поїхала. А ще я хотіла, щоб ти мене свозив в Єву. Друзі, всім тим, хто не пам'ятає... Тим. Що за тим? Тим? Тим. Dream Team. Всім тим. Друзі, всім тим, хто не пам'ятає, чому... Не. Друзі, всім тим, хто не пам'ятає, що за зайчик, що за іграшка, що за почта, що там прийшла посилка, подивіться передпоследнє відео.
де ми все розказували. У нас був з Нікою спор, вона заказала в інстаграмі зайця, іграшку. Зараз покажемо, яку, ми її не показували у відео, якщо він прийшов. Бо Ніка оплатила цю посилку зразу, усю, так? Крім доставки. Ну, це Укрпочта, да, усю. Да, вона оплатила продавцю. Я їй казав, не роби цього, бо тебе можуть ще скинути аферисти. Вона каже, давай так, якщо мене не накидають, мені, ну, приходить посилка, і там дійсно буде заяць той, який я заказувала, то ти мені оплатиш цього зайця повністю. Да. А я сказав, якщо тебе надурять, тебе обдурять аферисти, ти віддаєш мені всю суму, скільки коштує заяць. Да. От зараз і подивимося. Ну, це час і посмотримо. От зараз і ти і будеш давай. В обломі. А Єва... Або ти, або я. А Єва, вона в центрі, так? Да? Так. Да. Більше другої нету? Не знаю. Аврора, вона теж тільки там Аврора, в центрі? Аврора, наче одна, так, да, мабуть. Ну, ладно. Ну, все, на цю нам почту треба. Тут уже мене не поставили. А, інтересно, я ж надіюсь, їм не треба документи. Як це хотя, не надо? Надо. А по загранику вони, якщо я покажу в телефоні, такое подходить? А, ну можеш, скажеш, Дія є. Так, да, да, вони в Дії дивляться. Да? Бо взагалі, взагалі, треба документи тут, по-любому. Ну, блін. Ну, розпакуємо час і подивимося. А ти не віриш до сих пор? Да, я не вірю, що там заяць. Ого. Отвечаю. Ого, людей. Диви, везде написано посилка, посилка, посилка. А, ну да. Тобі посилку? Да, все. Значить, в любу. В любу? Займай чергу. Хорошо. У вас щось не так, мужчина. Мужчина, ви потеряли мільйон. Вже? Мільйон, це куча мільйон. А, о, ну це теж все равно. Вона не сломована. Мега ти жаба. Ти жаба. Ваш номер телефона одержав. Зараз подивимося. Прислали іграшку? Чи не прислала? Ну, зараз подивимося. Я ж хочу. Я хочу, щоб треба дивитися. Ми зараз її відкриємо і подивимося. Хто кого? Хто кого? Нормально. Я тебе не нервую. Сейчас сразу відкриваєш. Женя. Да. Будь готова. Так ти відкроєш, у мене ж рука. Я не відкрию. А там легко, там ножичком просто візьмеш. Володимир, да. Документи мені покажіть. А в Дії підходить такое? Да. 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 Зараз підпис мені ставить. І там 30 гривень за доставочку. Відкривай, дивись. Та там все это. Не, ну открой. Ну а как же я открою? Открой. Там написано, не дозволено. Не дозволено? Вон одни. Нельзя. А прикинь, тут ничего нема. Жаль. А что тебе сейчас разведут? Ну просто с ней поспорили. Так. По поводу того, че разведут жінку. Да, разведут ее, еще не разведут. А він тільки ждет, чтобы она не была. Ну понятно. Це ж така натура, ця чоловіча. Вони прям цвітуть і пахнуть. 30 гривень до сплати. Якщо комусь хуже, тим їм. Так? Так, да, це вірно. Тепер можете вже відкрити, позаглядати. Так, а ще, а нема ножа? Ні. Давай відкрити. Ні, вибачте, але на хто не. Мені зараз просто інтересно. Відкривай. Єсть. Видиш? Блин, а прикинь, еще пишет пиздец. Да, здесь заяц. Нифига себе. И тут запнули мне конфеты. О, ну значит все, я попал на гроши. Блин, такой малый. Ну это же для, чтобы маленького застать. Он же будет маленький, чтобы ему... Меня не обманули, Блин, значит я тебе торчу бабку. Да, Маша, я вас чекаю. И конфеты даже дали. Конфеты дали. Ё-моё. Ну, значит, тебя не обманули. Все, пішли. Такая красивая игрушка. Давай деньги. Сейчас, да. Все, пішли. Пішли. А куда вы? Ура, зайчик. Ось сюди можеш вийти. Ну, туди вийти, дивіться. Ну, это что? Отримали вони зайця. Ну, Ніка отримала. Меня не обманули. А, я попав на деньги. Ахай, да. А я думаю, что она уже мотала, а это она замотала, чтобы конфетки мне сюда. Она даже конфетки мне положила. Смотри. Ну, слава богу.
смотри, клас. Да классный. Мне нравится. А, то она тебе замотала, да, просто конфетки. Это за, чтобы они не выпали. Боже, який вітер, я не знаю, чути вам, друзі, чи не чути. Єва, куди ти, блін? Єва, магазин. Ніка захотіла в цей магазин, не знаю. Я не була в Єві. Ну, зараз подивишся, подивишся. Я, Женя, купить мені масочку. Ага, звісно, масочку. Вау! Так, тише, без цього, вау, наче ти з деревні. Ні. А що ти? Хочеш якусь прикольну штуку купити? Я просто хочу посмотреть. Ну, можеш подивитися, що тобі так подобається. Чи ти хочеш, щоб я тобі щось купив? Ні, я просто... Що ти так розкажеш? Ти мене просто приводиш туди, куди щось хочеш. Ти боїшся, що я... Ну, зачем ти так говориш? Ні, та я шучу. Зачем ти так нехорошо опять обо мене думаєш? Ні, я ніколи про тебе... Смотри, котик нарисований. Угу. Забери мене домой. Ой, та ти що? Красивая, смотри. Mm-hmm. Вот была бы у нас ванна, Женя. Да, она красивая. Это все красиво. А что это такое вообще? А, это типа ванну, да? Это... Да, это бомбочки в ванне. Это тоже красивая набор. Розовая, красивая. Это должна быть еле-еле белая. А ты любишь такое? Ну, я же не девчонка. Ты себе ванночку брала? Mm. О, видишь, я такую мочалочку купила. Мочалочку? Ну, це дуже круто. Ти, віжу, не нравиться тебе таке. Ого, тут дивись, скільки косметики, Міка. Диви, скільки там косметики. Я а от там, люблю, от там мені подобається. А, тобі це... Хороша Єва? Тобі нравиться цей магазин? Так, да, я дуже люблю. А ще мені подобається все, що блістить. Що це таке? Ти як ворона. Ну, так все, що блістить. Мне вот такой нравится, купи мне такой, розовый. А в тебе есть, что, нема такого? Нет, но он очень красивый, я такой хочу. Мне нравится все красивое, смотри. Ну, возьми себе добро. Смотри. А что такое маскарпоне? Потом 10 дней мороженое будешь есть. Бери, бери. Зачем ты так? Ну, а что тут такое? Я правда... Бери, кажу. Все, не хочу ладно, так. Ладно, тебе мороженое один раз в рік. Что мы тут без цвих? Ну, я просто смотрю, что здесь есть. Я обожаю вот этот отдел. Просто... А, тобі це біжутерія нравится? Обожаю. А мені нравится. Мені, если купляти, то тільки золото считаю так. А я не люблю золото, я люблю белое золото. А... Я люблю серебро очень. Ну, але ж це ж все хотя просто біжутерія. Хотя мне говорят, девочка. Ну и что? Выглядит очень красиво. Mm. А еще я здесь хотела зеркальце с ушками, но их уже нету. Я здесь крабик свой купила. Но здесь они не очень красивые. Yeah. Кто б купиваться? Удачно мы с тобой заехали, да? Ты даешь, блин, отлично. Красиво? Что такое? Не, ну на руке красиво, я тебе скажу, что ты... Красиво, на руке. Але если такі тільки настоящее серебро, а на цю подделку, то було б прикольно. Ну да, есть. Ну так воно красиво. Красивенько блестить. Да, на руки дуже красиво, конечно. Под крестик, да? Угу. Приборкати хаос легко, але ну, навіщо? Ну, реально здорово, чуєте? Ладно, волосся. Посмотрим телефон. Ти прикинь, кого... Я перевару такий какой-то... Нихера себе. Стрёмно, я такая... А що, це для волос? Ну, да, да, хэрспрей. Ничего себе. Там, наверное, для... Какой-то свободный эффект. Масочки, блин, тебе повезло. А у тебя уже 250 масок есть. Мама, не горюй. Сколько же можно? Ну, Вероничка, ну что ж ты? Боже мой, сколько масок. Хватит. Смотри, красиво. Боже. Диви, яка картинка. Как... Боже, як вона красива. Как красиво вписывается. Всі наші підписники дивляться. Ну, реально красиво, да. Очень сюда идет. Покажи, да. Красиво, да? Да, дуже красиво, кстати. Синяя кофточка. Мне... Ну, я... это хорошо, она еще и снимается. Можно просто зайчиком. А, ну, можно голечком раздеть? Да, давай попробуем. Ну, все, какие. Будет у сына у твоего такая а красота. А что у него рот зашитый? Капец. Женя... Это уже вопросы не ко мне. Надо поменять давление. С Антон. Боже, благочусь голова.
У тебя какой-то бракованный вот этот, блин, тономат. Так стреляю вообще. Тю. Называется «Вышел нормальный». Пишу в Женя. Сейчас надо мерять, будто это пипец якийсь. Совсем смешно, мне тупо херово. Жень, я понимаю, извини. Фух. Башка вот тут у себя, в принципе, вместе была. Так у тебя же раньше, ты говорил, в висках болит. Сто двадцать три на девяносто девять у меня повышено нижнее давление. Прикинь. Пипец. Жень, ну надо в больницу. А что это такое 123/99? Можем посмотреть в интернете сейчас. Давай я посмотрю. Что это могло бы значить? 123/99. Верхняя нормально. А верхняя нормальная, да, 120 вообще-то нормальное. А это вообще пипец. Это вообще повышилось нормально. Я не понимаю, что такое. Надеюсь, приготовилась весела в больницу. Домашний. Надеюсь, с огурчиком, помидорчиком. Ну, бачите, теперь хорошо, бегом заехала. Ну, бери тоди себе эту булочку. Не, я тебе оставляю. Одну пиццу себе, одну мою. Булочку. Молодец. Друзі, тільки що дзвонили до лікарні, вже не Ніки погано, мені погано. Да. Питали у врача, що мені робити, у мене давлення 123/99, це майже 123/100. Це нижнє сердечне давлення повишене. Я їй сказав, вона мені сказала, ну, треба немедленно приймати якісь таблетки. Ніка, хорошо, що була зі мною, слава Богу, бо я не міг встати. Вона пішла у аптеку. Купила, не помню, як вони називаються, коротше. Тоже не помню. Коротше. Лежить там. Да. І я випив, не знаю, зараз може буде краще, голова вся шумить. Оце таке давлення. Спитали, чому у лікаря. Лікар сказав, від погоди було. Каже, а що ви думали? Було 14 градусів, тепер, каже, 30. Дуже шумить голова, болить дуже, взагалі не можу, мені розмовляти дуже важко. Ще Ніку треба якось вообще, відвести до лікарні. Ми купили Жені дві піци. И они чем-то должны отличаться. Ну что-то я смотрю. Это все с грибами. Так, а тут вот посмотри. А вот это что? Ё-моё, что это тоже такое? Грибы. То нам, значит, две с грибами. А может, они одинаковые были? И это грибы, или это рыба какая-то? Нет, это грибы. И вот грибы, видишь? Значит, две с грибами, да. Они одинаковые, котик. Обманула! А какая красивее? Оце, конечно, це більш піджариста якась. Що, тогда тебе не красивою, а мені красивою? Я знав, що якщо я це скажу, що ти собі красивіше забереш. А це мені в больницу. Ну, тобі ти прикинь сьогодні вечором, як лупиш, блін. І салат. Льоліку понравиться, і салат якось. І салат візьму. Що, пішло, я тебе відвезу, та буду робити відео для друзів. Пошли. Пішли. Все, тогда. Пока. А може посидиш, я зароблю відео, та я тебе зразу відвезу та поставлю авто. Ну мені час. Ну що, я зараз буду рипатися туди-сюди. Може мені просто попуста голова. Женя, ну хорошо, якщо мені почнуть дзвонити, будеш ти розбиратися. Я бігом зроблю відео. Іди швидше, йди діло. Все, домовились. Скажи, що сталося тільки що? Що сталося? Так. Да. А мені позвонили і... Как вы думаете, кто мне позвонил и откуда мне позвонили? Мне позвонили с больницы! Позвонили и сказали, что они меня ищут и не могут меня найти. А я Женю предупреждала, что такое со мной случится. Женя говорил, ой, да, я тебя приеду утром заберу, а вечером тебя привезу, никто даже не заметит, что тебя нету. Я Женя говорила, блин, что такое западло, когда я там целый день сижу, ко мне никакой врач и никакая медсестра не заходит. А как только я куда-то поеду, сразу меня начнут все искать. Хорошая медсестра. Сейчас
Сейчас ей надо купить шоколадку. Это мне повезло, потому что я к ней сегодня подмазалась, сказала, ой, я вас так долго ждала, вы так, у вас такая хорошая рука, все, я вас так то-то-то. И она мне позвонила, и Вероника. А ты где? Вероника, говорю, да, я уже испугалась, меня уже все, я уже не знаю. А я ж врать не умею, я не знаю, что говорить. Она, а ты где? Говорю, я говорю, вот возле, а що, говорю, случилось? Она, я к тебе раз заходила, нема, другий раз захожу, нема, третій раз захожу, вона чотири рази ко мені зайшла. Ну так, да, вона каже, я ж, а ти ж кажеш, я, а що сталося? А що сталося? Говорю, що случилось? Говорю, я зараз, говорю, прийду, говорю. Вона, та ні, говорить, просто от я захожу і... А у мене жінка, каже, пропала. А у мене жінка пропала, нема. В палаті. І нічого не сказала. А ти сказала, що ти в машині. А я сказала, ну, все, говорю, сейчас я зараз говорю в цьому. Я дороблю відео. Капець, Женя. Я так доробляю. І знала, я тобі говорила, поїхали. Якщо б ми тоді поїхали, я б успіла, і ніхто би мені не дзвонив. Все, мой каляпузик. Так і знала, що будуть дзвонити. Все, мой каляпузик, ми зараз йдемо.